Всім привіт! Ми дата Арсенка підстригли. І зараз будемо бавитися. Машинки, чи будеш ловити? Давай. Ну, вона сам. Ні, а що ти хочеш? А, бібі, ну добре. А, це від пазла, дай сюди. Ось от такі от пазли. Так, давай, запихай. І на що викинув? Вау, каже. Давай, отако роби. Молодець. А бачиш, ти викинув? Іди піднімай. Іди, сам. Сам викинув, сам і підніми. Давай, складай в коробочку. Давай. Ага, я, ну давай. Все. Є трактор. Ля-ля, на, лови. На. Клас, молодець. Так, давай, складай туди. Угу. Я спробувала собі морозиво, морозиво класне, але мені не вистачило, ну, тобто, так як я солодкоїжка, я дуже люблю солодке, і я забула вчора додати варення. Треба було додати варення, але воно так класне вийшло. Що, ти вже все, наігрався? Що, бібі? Арсен дуже любить складати оці геометричні фігурки. Дуже любить. Звичайно, тут від 3 років, але що нормально, він складає, йому подобається. І оці машинки. Оці машинки, що тобто отак по зараз їх запихається. І протягується. Йому теж подобається. То все, що я купила, він з радістю бавиться, складає. Що, ти поскладав? Ай-яй-яй, який гарний хлопчик. Так ніс, бідному йому впало. Кажу, мамо, пол. Я кажу, ти збирай. Так? Що, ти ще хочеш відкрити? Ми сьогодні нікуди не йшли. У нас, як завжди, дощ. Ти такий класний. Так. Арсенка, що сьогодні є температура. Отако, так, приверни. Є температура. Завтра йдемо до лікарки. Хай подивиться. Так. Ля-ля. Ще мені завтра треба зайти на нову почту. Забрати останнє замовлення з Oriflame. Тому що я вже у Oriflame не працюю. Я перейшла на нову роботу. Я перейшла в Avon. Тепер я працюю в Avon. Що? І мені прийшов каталог з Avon. Я завтра йду забрати каталог. Щось він хоче дуже вам розказати. Так. Так, давай, розкладай і бався. Ем,
на рахунок Oriflame, то там я дивилася, то вже тобто посилка доходить. Вже де завтра має бути. І якраз мені прийшов з Avon. Тому що то останнє замовлення в мене було у Oriflame. Якраз заберу і все, і потім заберу каталог. Тож все. У Oriflame я вже не працюю. А перейшла я на Avon. Папа! Ще ні, ще не папа. Ти такий класний маминий хлопчик. Вже завтра перший день літа, клас. Завтра зато дощ не буде падати. Завтра трошки буде сонечко світити. Правда, Арсенко? Нашу, а нашу ти закрив? Нашу. А через 3 дні у Арсенка день народження, в середу в нього день народження. У неділю ми будемо справляли день народження. Так? Арсенко. Папа. Кажи, папа. О, тату наш і прийшов. Давай будемо рибки лапати. Давай. Давай будемо рибки лапати. Куди? Де наші рибки? Там не рибки. Там ляльки, машинки. Давай лялю. Ручкою, ручкою, помагай ручкою. Молодець. Тепер машинку. Лапай машинку. Давай, давай. Ручкою, ручкою. Молодець. Тепер давай лялю, лялю. Де ляля є? Молодець. Мені Андрійко такі печені яблука зробив. А в нас це програміст. Сеня, що ти робив? Тихо будь, мама. Я шукаю. Акції падають. Сеня, не трогай мені клавіатуру, я тільки її купила нову. Чув? На. Андрійко, що ми робили? Що будемо робили? Угу. Ми рядемо якийсь фільм класний, подивимося. Мені скучно. Давай суші замовимо. Суші? Ай. Хто знає, хто їх робив? Майся навазі. Ну точно в Україні їх робив. Та ні, май навазі. Звідки рибу? Коротше, ти мене зробив. Рибу привезли з Закарпаття. Ні, я тобі говорю, ну це... Ну ж зараз ходить пандемія. Ну, є. Я боюся, що так. Добре, а як заходиш в магазин і береш картоплю? То ти не боїшся? Ну, може та. Там хтось стоїть, просто на неї запустий кашляє. Ну так, да, ну. Ну трошки не подумала, ну буває, ну що зробиш? Mm-hmm. Ой, щось я не так трохи знімаю. Шановні підписники, подивіться, будь ласка, відео «Стара кашлава». Стара кашлава? Це дуже гарне відео про коронавірус. Сьогодні відстань від клавіатури. Чув? Зараз він там нажимає, нажимає. І зараз системний в кухні упереться. А чого? Ми рванули. Дуже смішно. Дуже смішно. А Сере, ти зараз мені Windows видалиш. Представляєш, якби такі малі діти працювали би на роботі, то як бос мала косова. Зняла з язика, як той бос маленький. Я там щось розказую. Так. Давай, пиши накладну. Так. Давай, друкуй. Андрій. За півгодини мені треба принести звіт. За травень місяць. Тебе є 2 години. Вперед.
Андрію, він за... Йой, він там зараз видали щось з робочого стола. Так, Андрій, забирай його. Зачекай, він звіт робить. Мишку тримає, клавіатуру тримає. Не кашляй мені тут. Я тут зараз всі яблука з'їм. Ніхто не хоче. Малий хоче. Дай сюди. Малий не любить. Малий якраз не любить. Та я тобі йому тоді давала, він не хотів, чесно. Він від тебе їв? Ту злата. Він від тебе їв, Андрій? Та повернися, що ти став так? Мама. Негарно. Від мене ні. Не те, ну да, бачиш, я ж теж. Скільки там? Скільки там мучень стох? Там злата. Злата. Ні, не ти, а злата. Я включилася, щоб з вами попрощатися. Всім до завтра, всім хорошого дня, всім пока.